Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Після вчорашньої аварії на автозаправці в мікрорайоні Соляні ми планували присвятити сьогоднішню програму саме цій темі, але, на жаль, сьогодні не знайшлося відповідного, відповідального і готового прийти до нашого ефіру чиновника, котрий міг би розповісти про те, як забезпечується безпека при будівництві і потім контролюється безпека діяльності автозаправок в Миколаєві. Ми обов'язково постараємось повернутися до цієї теми на наступному тижні, а сьогодні поговоримо про не менш важливе, хоча, можливо, трохи і спокійніше. Сьогодні ми говоримо із виконуючим обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Олександром Сагайдаком. Вітаю вас. Говоримо ми про благоустрій на кладовищах Миколаєва, ну, зокрема, напередодні поминальних днів, котрі через тиждень і трошки будуть для віруючих православних християн. Телефон студії 76-92-33. Якщо є запитання, побажання, будь ласка, телефонуйте. Постараємося вислухати і відповісти. У вас є приблизно 25 хвилин, не більше, тобто можете вже поспішати. Сьогодні, безпосередньо 2 години тому, ми з моїм колегою Юрієм Руденко побували на двох миколаївських кладовищах, просто щоб подивитися, як там іде процес прибирання благоустрою, як вони взагалі виглядають. Сюжет готується до ефіру, щойно він буде готовий, ми його запропонуємо. Ну, а зараз почнемо. Олександре, ну, в принципі, загалом негарне слово, і тим не менш, як організовується благоустрій кладовищ і наскільки відрізняється, скажімо, ось цей період перед поминальним днем, коли найбільше людей приходять на кладовище, і решта року. В чому різниця? Різниця в інтенсивності засорення і в уборці, в інтенсивності уборки всіх кладбищ. Тому що наплив, дуже великий наплив людей перед поминальними днями, перед пасхальними праздниками. Ну і, звісно, намного більше мусора, який потрібно убирати. Є якісь цифри, якими можна було б виразити цю різницю? Ну, скільки доводиться вивозити тонн мусора чи обсяг? Ну, от плануємо вивезти до поминальних днів в районі 3000 кубометрів. Це з усіх кладовищ Миколаєва? Так. Да. А скільки їх, до речі? 14. 14? Так. Да. Если учитывать закрытые и кладбище Коренихи, большой и малый. Ну, я трошки про це ще поговоримо, скільки їх, чи вистачає, звісно, бо проблема застаріла, в Миколаєві не вистачає, так, місць для поховань. Отже, протягом року благоустроєм займаєтеся, але саме сміття більше навесні, коли люди починають прибиратися, викидати щось там старе вже не потрібне. Ставить пам'ятники, оградки. Угу. От мені повідомили, що сюжет уже готовий. Давайте зараз все ж таки подивимося, і там буде нам додатково про що поговорити. Є гарно, є не дуже. Будь ласка. В особливий для православних день, Страсну п'ятницю, людей на Мішковському кладовищі було небагато. Прибирали біля могил своїх рідних і близьких. Поралися і працівники комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Вже зібране сміття лежить купками по всій території кладовища і на пустирі поруч. Один з працівників підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Василь Бондарець прибирав наслідки дії людей, яких сам він назвав вандалами. Хтось спиляв деревину, вона впала на могили і зруйнувала декілька пам'ятників. При цьому стовбур розділили на акуратні чурки, наче на дрова. Сказали, це вандали, мабуть. Пу, вже в мене машина працює, то я вбираю машину. Це дивлюся, тут кучі повбирав, це дивлюся, накидали, взяли, накидали, думаю, ідіот, падлюки. Людям горе наробили, дивись, це ж видно, цей пам'ятник зболомали. А ще чоловік підказав нам, де також варто познімати. А ви не були там на старому кладбищі, на Стіпової? Ні. На Стіпової не були? А там що? А там отако ще хуже. Все зараз? Всю зиму пиляли. Хто там тільки не хотів, пиляли там ті дрова, це тако покидали там. Вулиця Степова, Миколаївський некрополь.
Одразу за розбитим парканом – мінізвалище. З дороги його не видно. Мабуть, цим і користуються місцеві жителі. А могили давно і щільно поросли. Ну, це кілька, в принципі, питань і запитань. Додаєте, що ми сьогодні побачили? Давайте по черзі, все ж таки по сюжету пройдемося. В нормальному робочому режимі працюєте, якщо не мішковське кладовище, я тут вважаю. Чи вистачає своїх працівників? В этот період перед поминальними днями, звісно, не вистачає робочих. Ми привлекаємо і нам допомагає в цьому департамент ЖКХ. Привлекаем и другие коммунальные предприятия, и частные фирмы, которые дают нам, скажем, помогают транспортом, техникой, самосвалами, погрузчиками. И техника також. Да. Людьми обращаемся к фирмам, которые занимаются уборкой. Они помогают нам людьми, которые грузят, подметают, переносят. Ну, в общем, то, что нужно, все делают. Для того, щоб і я краще зрозумів, і наші глядачі, як поділяється сфера відповідальності? Ну, почнемо з вашого безпосереднього підприємства. Сфера відповідальності всіх, хто зайнятий в процесі благоустрою кладовищ. Ось беремо те ж саме мішковське кладовище. Є вулиці між похованнями, ну, дороги, доріжки між похованнями, є паркан, є безпосередньо самі могили. За що відповідаєте ви, за що ні? Ми відповідаємо безпосередньо за уборку кладовища по дорогам, по стежкам. Те, що знаходиться В Грації, на місці поховання, за це ми відповідальності нести не можемо. Тобто могили не прибираєте, і якщо щось там, не знаю, пам'ятник завалився, то це на вашу сферу відповідальності? Ми, звісно, убираємо, якщо якісь розваліни, або стараємося оперативно спілювати дерев'я. Ну, бывает, не за всем и следишь. Есть и вандалы, которые непосредственно приходят и разбивают памятники ради металлолома. Оградки. Опять же, те люди, которые приезжают, пилят деревья, они падают и разрушают памятники. Ну, из-за того, что кладбища большие по территории, а охраны, скажем так, должной нет, и нет ограждения. То есть со всех сторон люди могут зайти. Ну, я маю на увазі, чисто нормативно прописано, що це ваша сфера відповідальності, а те, що на могилах безпосередньо, за цим мають стежити родичі, так? Естественно, каждый приходит, откуда и получается интенсивность сегодняшней работы, потому что люди приходят и убирают на могилках родственников. Ви задали 14, так, кладовищ в Миколаєві? Одне з них, ось Миколаївський некрополь, так зване старе кладовище, яке було в кінці сюжету, ну, там повністю воно заросло. Я не знаю, можливо, ближче до центру частіше, але от ми з краю підійшли, ви бачили, в принципі, що там і сміття, і паркани повалилися. Це сфера вашої відповідальності? Там, де може зайти техніка, мы стараемся убирать. Но с центрального входа? Со стороны церкви, храма, со стороны братских могил, мемориалов. Там мы, где техника позволяет заехать, мы везде убираем. Там, где невозможно подъехать и убрать, то, естественно, вот эта часть кладбища со стороны Степовой и Гречишникова, она, наверное, самая такая заброшенная, можно сказать. И какие варианты? Чи вы шукаете возможность, чи звертаетесь до інших структур? Кто мог бы еще взять? Знаю, что раньше обращались и, в принципе, реагировали разные предприятия, типа Обленерго,
другие какие-то волонтеры, которые приезжали. Обленерго просто допомогу надавало? Ні, они организовывали субботники. Их не стосується. Это їхня ініціатива була. Да, они приезжали и в этих секторах, там где, ну, я так понимаю, либо родственников уже не осталось, некому досматривать за могилками, они просто вычищали кусты, вырезали эти деревья, ну, там, паростки, ну, наводили, в общем-то, порядок, но когда-то это было, сейчас, я так понимаю, может быть, к этому вернется опять, ну, поки що цього немає. Ну, це питання ви чи ваші колеги з інших підприємств, чи, можливо, не знаю, керівники управлінь міста не порушують на якихось нарадах, тобто воно поки що так от немає вирішення. Ми піднімаємо вопрос по поводу, як говориться, рекультивації или, ну, скажем так, заново відкрити це кладбище, щоб там либо разрешили захоронение, либо подхоронение, чтобы оно немножко ожило, и тогда мы можем на нем, как на активном кладбище, наводить больше порядка. Где-то какие захоронения заброшенные, возможно, делать перезахоронение, возможно, и использовать данные участки, хотя там участков в принципі, вистачає навіть без цього. Ви згадали про рекультивацію, трошки таке, можливо, жорстке слово по відношенню до поховань, і тим не менше. Йдеться про ті могили, з якими ніхто не доглядає, і, можливо, навіть вже невідомо, хто там похований, так? Да. Є певний термін, який ви, якщо йдеться про діюче кладовище, або на те, де інколи можна під поховання робити, так би мовити, під захоронення. Є певний термін, який ви не чіпаєте могилу, якщо навіть вона вже в негарному вигляді, тобто скільки років, скільки вона ще може простояти, можливо, з'являться родичі. Є такі норми взагалі? Ну, такі норми, звісно, є, але трогать ми можемо, ці питання вирішуються, я так розумію, органами місцевого самоуправління. Заново захоранювати, допустим, на містах, на секторах, должен пройти определенный срок. Это то ли 20, то ли 25 лет. Чтобы не ошибиться, точно не скажу. Вот. Потом можно повторно использовать данные места для захоронения. Просто, по-моему, так. Щоб уточнити і щоб не подумали, що ви не в курсі по своїй справі. Ви скільки на посаді виконуєте обов'язки? З февраля місяця 19-го року. А, ну, тобто, третій місяць, да, грубо. Зрозуміло, що просто можете фізично ще всього не знати. Просто, я думаю, для багатьох це важливе питання і для тих, хто може не встиг десь там за могилою доглянути, а може сам там опиниться, щоб знати, принаймні. Скільки з цих 14 кладовищ миколаївських діючих, тобто тих, на яких проводяться поховання? Діючих два. Це відкритих, це Матвіївське і Нове Корабельне кладбище. Полуоткритые – это Корабельное и городское кладбище, так называемое, ну, как Мешковка, говорят, да. Тобто там, где можно або біля родича, да, або коли звільниться, або якщо якась видатна для міста особистість, так, як, да, міських голів, наприклад, там ховають в тому числі. Чи вистачає фізично цих двох з половиною, скажімо так, цвинтарів для потреб міста? Тому що, ну, сейчас это... кілька років йдеться про те, що необхідно знайти місце під нове кладовище, необхідно знайти і якось не вирішити. Да, ведеться робота, це, звісно, серйозна в даний момент остра тема по поводу відсутствия землі під нове кладбище, но ведеться робота по поводу розширення кладбища Матвіївського. Надіємося, що в скорім будущем этот вопрос решится и не будет такой острой проблемы в этом. Саме такий варіант ви вважаєте логічним. Там є куди розширитися, так? Ну да.
Ну, и с транспортом не так легко. Лучший, конечно, вариант – это строительство крематория. Вот. К этим услугам уже обращаются все больше и больше людей, поэтому… А в Миколаеве немає крематорію? Да. Немає? Нет. А по інших містах? Ну, в Одесу возят с Николаева, насколько я знаю. Одесу. Наскільки це може допомогти у вирішенні проблеми із розташуванням? Там просто набагато менше місця потрібно, так? Ну, якщо знову ж таки, конечно, намного менше місця, і це строяться колумбарні стіни, в яких храняться вазочки або урни з прахом, естественно, займає намного менше місця, нежели стандартні захоронення. Я думаю, що цього ще не робилося, але чи відомі вам настрої населення? Соціологічні опитування, мабуть, вам складно замовити. Можливо, по Україні ви маєте дані. Як до цього ставляться наші співвітчизники саме до кремації? Молодіж більше склонна к кремації, да. А люди постарше, звісно, і ті, хто зв'язаний з релігією, більше хочуть, звісно… Більш консервативно так, да, налаштовані. Ви кажете, що до Одеси возять миколаївці своїх померлих родичів. А є якісь цифри? Вони потім повертають сюди прах, урни з прахом, десь да, тут на кладовищі залишаються? В основному, кладбище от Мішковське, воно дуже велике. Наверно, ну, если не у каждой семьи, то через одну есть родственники, похороненные на этом кладбище. И делают подхоронения, урны уже. Ну, у вас є приблизні дані, скільки таких людей, щоб ми розуміли, наскільки це дійсно актуальна? Точних даних не скажу, але з кожним годом їх все більше і більше. Тобто є така, да, певна динаміка. В процесі благоустрою і прибирання, і ремонту, якщо це необхідно. З ким вам вдається і доводиться співпрацювати? З якими ще структурами комунальними? Я думаю, що ви самі не з усім можете впоратись. По поводу облагораживания территории, ну, я так понимаю, напрямую мы сотрудничаем с департаментом ЖКХ, а через него уже нам помогают другие коммунальные предприятия, то ли Зеленхоз, КП «Дорога», Облтеплоэнерго по поводу уборки, вот, частные предприятия, у которых есть транспорт, техника, вот. Мы их задействуем в этот период интенсивной уборки. Остальной период мы справляемся собственными силами. Тогда уже нет такого массового прихода на кладбище и нет таких объемов. Якщо не секрет, скільки складає фінансування вашої структури на рік? Скажем так, мы коммунальное предприятие, которое нас не особо, скажем так, финансирует. Мы участвуем в тендере по уборке кладбища, вывозу мусора и прибиранию. Остальные деньги… Выполняете замовлення? Да. Вот. Эта сумма, последний тендер… Договор был заключен в феврале месяце. Это 3,8 миллиона, если я не ошибаюсь. Угу. Ну, вистачає, чи, ну, чи завжди конечно, мало? Для всего предприятия, конечно, немного не хватает. Стараемся увеличить собственные доходы, чтобы предприятие зарабатывало само. Развиваем свои услуги, расширяем. Ну, думаем, что в конце, ну, до конца года, может быть, на следующий год выровняем ситуацию по предприятию. Я думаю, що, ну, для багатьох, на жаль, буде актуально, якщо я поцікавлюсь, скільки сьогодні коштує поховати
людину, рідну свою чи близьку. Які є розцінки, на що саме і чому саме в таких обсягах? В среднем услуги похорон по нашему предприятию, если брать, полный комплекс услуг, это в районе 5-6 тысяч гривен обходится. Ну, на что разбивается эта сумма? Давайте это, в эту сумму входит это, копка могилы, то ли новое захоронение, то ли подхоронение. Услуги катафала, гроб, крест, табличка, сопутствующие атрибуты, это там платочки, ручнички, венки. Ну, естественно, в зависимости от того, что люди заказывают, может меняться цена. Но приблизительно в эту стоимость можно вложиться полностью в комплексе похорона, оформить. Это уже с отпеванием. У вас есть в штате? Нет, в штате нет. Ну, мы привлекаем, есть, в последнее время пользуется популярностью отпевание там, в храме. Вот, Степовая, 35. Угу. Рядом ну, там все, что можно объединять в ритуальные послуги. Да, стараемся дать полностью услуги. Комплекс людям, чтобы уже никуда они не обращались. Угу. Ну і знову ж таки, ми вже частково про це поговорили, але я хочу уточнити. Те, що на могилі або там десь щось підламалося, або просто засмітилося, ви не зобов'язані за цим стежити. А за збереженням, за тим, щоб не вкрали, скажімо, ті ж самі парканчики, оці маленькі металеві, котрі постійно дуже часто розтягують. Чи відповідаєте ви за збереження цього майна? Есть так называемая книга регистрации надмогильных споруд, вот, и мы стараемся туда вносить, по крайней мере, ну не старые, а вновь построившиеся либо мемориалы, либо надмогильные споруды. Люди, когда оформляют это так, как положено, мы вносим это в эту книгу. Тогда мы за этим стараемся следить. Но из-за большой территории, еще раз повторюсь, из-за отсутствия ограждения и охраны... С одного боку паркан, с другого боку открытое поле. Так. Да. К сожалению, за всем усмотреть мы не можем. А оформить належним чином, это значит заплатить додатково? Ну, це надмогильне. Нет, в принципе, там дополнительно никаких оплат не требуется. Просто нужно приходить в контору, обращаться, чтобы вышел смотритель, принял данное сооружение и внес в эту книгу. Угу. Залишається хвилинка-півтори. Останнє. Безпосередньо в неділю, ну, наступна неділя після Пасхи, коли зазвичай так уже традиція склалася, буде наймасовіший, мабуть, наплив людей. В якому режимі будете працювати? Чи буде там працювати техніка з прибирання? Чи не буде такої потреби саме в цей день і прибиратимете потім? В цей день, звісно, вже техніка працювати не буде. Але непосередньо 4-го числа, починаючи з понеділька, без вихідних, ми працюємо. Да, с 29 числа и 1 и 30, и 1 и 2 мы работаем, и 4 числа непосредственно, чтобы убрать как можно больше, постараемся вычистить все кладбища. Ну, и в то же время хотел бы обратиться к людям, которые приходят на могилки к своим родственникам, и убирают, выносить мусор все-таки на дороги, на углы, там, где есть места для сбора мусора, не бросать их на чужие могилки, относиться по-человечески, соблюдать порядок. Я вам дуже дякую. Ну, а вам, шановні глядачі, хочу ще раз повідомити, що наступна програма «Тема дня» вийде в ефір через тиждень, у п'ятницю 3 травня.
І саме тоді ми постараємось все ж таки розповісти вам докладно, як забезпечується безпека будівництва і функціонування автозаправок у місті Миколаєві, адже вчорашня аварія, нагадаю, на проспекті Героїв України поставила гостро це питання. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Спасибо. До зустрічі.